Всім привіт, друзі! Зараз проведу довгий огляд, тести, порівняння з іншими дозиметрами китайського дозиметра. Він же детектор електромагнітних випромінювань, 2 в 1, BR9C. В цьому відео я детально покажу, як він приходить, новий від виробника, комплектацію, як користуватися, функції, всі його недоліки, всі його переваги, плюси-мінуси, порівняння з іншим дозиметром китайським, ось цим BR6, різниця між ними, плюси-мінуси, порівняємо, також порівняємо з професійним, самим чутливим у світі детектором SBT-10A, в чорному кольорі 2012 року випуску, який використовується на кожній атомній станції Європи, України і інших країнах світу. Саме чутливий у світі до альфа-бета-гама випромінювань одночасно. От. Все це перевіримо, будемо на контрольному джерелі перевіряти. От є в нас калій 40, добриво для акваріумних рослин, водорослей. І на B8 джерело від дозиметра DP5, потужне джерело чистого бета-випромінення. Також розберу, покажу всередині, розкрутимо, покажу детектор електромагнітних випромінювань, електричного поля, магнітного поля, потужності електромагнітних взагалі випромінень. Ну, давайте приступаємо. Ну, і порівняємо на джерелах, які з цих трьох дозиметрів сліповаті, які самі сліпі до слабких джерел радіації, от бета-випромінення, наприклад, і до потужних джерел радіації, як на них реагують. Давайте почнемо. Відео буде довгим, тому що в одне відео хочу помістити все. І розборку всередині, і тест, і комплектацію, і функції, плюси, мінуси, порівняння, все-все-все. Починаємо. На цей прилад я знімав вже довгий детальний огляд. Можете перейти на канал Радіофобія і там подивитися детально про нього. Так, ну давайте приступаємо до ось цього. Ось такі... коробці він приїжджає, пластикова, прозора, дуже тоненька. Значить, розмір дійсно менший, ніж на фотографії. На фотографії здається, що він такий самий великий, як і ось цей. Так, давайте заберу все лишнє. От. Цей суттєво більший. І в товщину, і в ширину, і в висоту. По вазі однакові. Тут коробка у цього краща. Ну, це для задротів. От, картона. Це просто сміття, макулатура. Але тут захист кращий. По дорозі, в плані захисту, цей важче розбити. Бо він в такому от кейсі. І, в принципі, якщо буде удар, то є шанс, що цей 1 см до приладу його захистить. Але він лежить ось так, і до екрана зверху 2-3 мм до коробки. Тому, якщо удар буде зверху, екран зразу трісне по дорозі. Таке часто буває, це китайці не продумали, часто людям приходять дозиметр з Аліекспрес вже розбитим екраном, а потім мені присилають на ремонт, і я знімаю відео, показую, наскільки погані дозиметри китайські, бо вони ламаються, розбиваються, навіть не доїхавши до клієнта. Це мінус, це і всі знають. Тобто пакують китайці дуже погано. Цей так само вони дуже погано пакують. Дивіться, він приїхав, він розміром менший, це вже плюс. В цього можна вважати вже недоліком. Хоча цей в кишені поміщається, але цей суттєво великий. Він більший за нього на відсотків 50 майже по об'єму. Тобто цьому вже плюс. Цей кращий. Він і дорожчий, до речі, бо тут два детектори. Тут ще детектор, який вимірює три різних характеристики. Електричне поле, магнітне поле і
електромагнітна потужність випромінювання разом. Три показника. І четвертий – радіація, лічильник Гейгера всередині. Такий, як тут. А тут тільки лічильник Гейгера, тому це і дорожчий. Але якщо вам тільки радіація виберете, то все одно цей кращий, бо розмір суттєво менший. Розмір екрани ідентичні. Однакові, той самий стоїть екран по розміру, по кольору, все-все-все. Упаковка тут гірша. Ну, тому зразу, що цей можна збити, що цей. До екрана рівно 2 мм до краю коробки. Причому коробка товщиною в 10 разів тонше за 1 мм. Це тонесенький пластик. Гіршої, паршивішої я ще в житті не бачив. Просто салфеткою його обгорнули і вислали поштою вам за 5 тисяч кілометрів. Не знаю, ось таке. Тому зразу замовляйте 3 штуки, може один хоч не розбитий приїде. Так, ось таке. Так, продовжуємо. Відкрити її дуже важко, нереально. От мені приїхали їх пару штук, я зразу замовив. Мені пощастило, мені не розбили, але другим людям порозбивали по дорозі. Деяким розбили сам дисплей, деяким розбили лічильник Гейгера всередині, бо він скляний. І він від вібрації струшується всередині, обривається анод і в сміття зразу. А лічильник Гейгера коштує рівно стільки саме, як цей дозиметр у виробника. Нема різниці, чи ви купили трубку запчастину, чи цілий дозиметр, ціна майже однакова. Значить, як приїхали, перше моє враження, я в шоці, що така паршива упаковка, просто в салфеточку загорнули, вона не захищає ні корпус, ні з якої сторони, від любого удару він умре. Ні, не захищає екран. Тако придавили трошечки і все. І воно зовні було не в коробці пошти. А в пакеті, зараз покажу. Тут в такому пакетику тонесенькому. Ось, бачите, етикетка китайська. Ось такий пакетик, який ось так рветься, бачите. Один мікрон товщина упаковки, щоб ви розуміли. І так воно їхало аж з Китаю в Україну. Друге, що я був в шоці, що неможливо відкрити руками ось цю упаковку, тільки порвати. Це фізично нереально, тому що ось тут так продумана защолка, її просто неможливо відкрити. Прийшлось брати ніж і ось таким чином витягувати звідти цей язичок. Руками відкрити просто неможливо. Ідіотська конструкція, ну це просто... Друге враження погане. Це чисто психологічне враження від приладу. Далі дістаю ось цю салфетку, ось це сміття викидаємо. Воно не захищає нічого. Нащо його взагалі тратили гроші китайці на цю фігню, я не знаю. Воно не дає ні враження про їх компанію, ні захисту. Просто гроші на вітер. Давайте покажу, які хоч тут надписи, кому цікаво, почитайте. Так, надписи. Ось такі можете поставити на паузу, прочитати, що тут китайці пишуть. Так, от є SE, такі позначки. Ось такі позначки. Так, ось тут от таке написали. Кажу вам зі всіх сторін, щоб був вже повний огляд детальний. Тут це саме на китайському, тобто три моделі в них є, А, Б, С. У нас це, але тут навіть галочку не черканули, не поставили. Три моделі. Є перше, це де там, білого кольору. Він вимірює тільки електромагнітне випромінення, чорного кольору. Випромінює тільки радіацію, і жовтого випромінює і те, і те. Так, коробочку показав. Зі всіх сторін можна викидати вже. Так, далі йде інструкція. Тут вже книжка товста порівняно з оцим. Тут просто був папірчик, на якому написано там маленький щось. Тут вже товста книжка, 76 сторінок, є що почитати. На англійському
На китайському написано, на російському і на англійському. Ну, зрозуміло. То для китайців і далі англійський і російський. Тому що на планеті більшість людей серед всіх на планеті діляться англоговорящі і російськомовні. Ну, або які розуміють російську, або розуміють англійську. Всі інші, це вже там дуже малі відсотки, їх можна не рахувати, інші мови. Так, книжку 76 сторінок. Ну, я тільки в кінці відео обіцяю вам показати на російській мові кожну сторінку. Покажу в макрозйомці, щоб ви могли прочитати. А зараз переходимо до приладу. Ось такий прилад. Давайте зразу, щоб ви могли собі порівнювати, наскільки менший розмір. Суттєво. І в висоту, в ширину, в довжину. От лінійка. Це я вже детально показував, цей покажу. 7 см в ширину. 10,5 см висоту і товщину 3 см. Супер. Цей суттєво більший. Цей в ширину так само 7. А в ширину вони однакові. В довжину цей 13,5 і товщина взагалі 4. Суттєва різниця. Вага однакова. Приблизно. Хоча, можливо, це і ваші, тут три батарейки. Так, далі по недолікам і плюсам. Наступне, що я помітив зразу. Відсік для батарей тут і тут зручно виймається на защолки. Не потрібно викручити ніякі болтики, як в ідіотському екотесті. Це супер. Тобто за секунду можна відкрити і закрити відсік батарей. Тут на дві батарейки тип 2А, а тут на 3. Це вже плюс цьому, мінус цьому, бо тут надовше вистачить на 30%, на 33% надовше вистачить енергії, бо плата по суті там майже те саме, компоненти, всі радіодеталі. Він працює або Гейгер, або електромагнітний. І по ідеї точно так має бути тут на одну батарейку більше. Це плюс. А розмір його при цьому менший. Молодці китайці, за це похвалю. Друге, що я побачив, перше насторожує. Тут є от прозора, бачите, решітка з боків і тут. Тобто, щоб проходило бета-випромінення краще. Тут такого нема. Тут тільки технічні отвори для цезумера, ну динамік там. І лічильник Гейгера закритий пластиком зі всіх сторін тут. От. І по суті це бета-випромінення гірше пройде всередину, ніж сюди. Але по факту на практиці там ще закрито товстим чорним таким термоусадкою, поролоном. Ну, різне буває. Лічильник Гейгера тут часто такого немає. Тому по суті проникнездатність майже однакова. І цей ще втоплений від краю корпусу до лічильника Гейгера ще 2-2,5 см реально. А тут ближче, тут він вплотну майже до пластика. Тому це на практиці тільки потрібно перевіряти, чи чутливість цього гірша. Та й на крайній випадок можна просверлити тут отвори. Хто захоче, це дуже легко. На газовій плиті взяли вилку, розігріли і попроштрикали пару отворів і буде. Це не проблема. Ну, цього не зробили. Решітки ніякої немає. Зауважте. А я б її краще зробив. І зразу не біжіть всіх, хто почули, зразу вилками протикати. Якщо хочете це зробити, то спочатку розберіть повністю прилад і окремо корпус, сам пластик, візьміть на кухню і проштрикніть собі виделкою розігрітою тут отвори. Чим більше. Але не робіть цього на цілому приладі, ви просто його зламаєте. Так, ось тут ще такі ребра є для батарейок, щоб вони не хиталися, притискалися, все супер. Ну, давайте зразу
вставляю батарейки, працює прилад від 5 вольт, як бачите, вони всі послідовно з'єднані. От, поміщаю. Тобто 4,5 вольта прилад працює. Можна вставляти також акумулятори, такі самі, тип 2А. Вони по 1,2 вольта кожен. Там буде всього 3,6 вольта, також буде працювати. І ще їх заряджати. Тут є навіть вбудована функція зарядки в плату. А зараз 4,5 вольта. Також можна підключити Powerbank напряму до контактів всередині і від нього живити. Я думаю, напряму працює від microUSB також. Тому це супер. Тут я не перевіряв, як це. Напряму не підключу, бо тут дві батарейки, тобто 3 вольти або 2,4. А тут зразу від 3,6 до 4,5 100%, тобто напряму можна 5 вольт подавати прямо від цих живлення, від Powerbank. Цим це краще. Ну і вмикаємо прилад. Є плівочка, так само вона заложена прямо під корпус. І якщо знімете, то вже наклеїти тільки зовні зможете. Вона прям поклеєна на дисплей, а потім корпусом прижали цю плівку. Її важко дістати. Ну, ось таке. Так, вмикаємо. Заставка така сама, як і в цьому BR6. Але... Так. Вимикаємо. У нас є ось тут якась полоска. Бачите? Полоска є якась, вже брак. Прийшов. От вам, будь ласка. Прийшов брак, на дисплеї чорна полоска. Вмикаю на Гейгер, наприклад, і ця полоска залишається. Це тупо брак. Тупо брак, і все, гроші ви заплатили, і тепер місяцями будете розбиратися з виробником, чому він таке прислав. От, полоску бачили, я показав. От мені приїхав брак, як бачите. Тобто дуже ненадійно в Китаї замовляти, краще купити зразу вже в Україні нормально. От прийшло чорна полоса, причому це не притиснули, не вдарили. Це брак заводу, прямо на цьому зібрали. Тут жодної царапинки, от таке буває. Вимикаю, візьму інший. Тому я кажу, зразу купуйте 3 штуки, 5 штук, щоб вам хоч один нормальний прийшов. В китайців така біда постійно. От і мені прийшло лайно. От. Ну, сам прилад непоганий, тільки те, що треба зразу купляти штук 5. Щоб нормальний вам попався. Надіємося, що оцей нормальний. Відкриваю. Ще з мінусів. Так, дивіться. Ось тут відкрити кришку легко. От натисну, відкрив. Ось тут дуже важко. Ось це шершаве, щоб зачіплятись пальцем, не працює взагалі, не натискається ніяк. Потрібно дуже сильно тримати двома руками, але при цьому можна ненароком притиснути екран, він зразу трісне. Тому тут ставлю мінус, відкрити відсік руками дуже важко. Беру ножем, ось так видавлюю. Тобто дуже міцно закрито і не натискається ось тут. Відкрити дуже важко. Так, щоб не пошкодити. Ну, ви самі бачили. Так, надіємося, цей хоч цілий приїхав. Так, закриваю відсік. Закривається легко, а от відкривається важко. Вмикаємо. Взагалі не вмикаю. А, не ту кнопку тисну, вибачаюся. Мені не видно, бо я через телефон дивлюся, що ти закриває. Цей екран чистий, як бачите. Пощастило. Так, а з тим не пощастило. Так, ну і давайте. Перейдемо в режим Гейгера. Екран такий самий розміром. Які можу сказати плюси-мінуси? В цьому є і плюси, і мінуси в дисплеї. Ви скажете, як так може бути, якщо екран ідентичний? Він ідентичний, але на ньому різний фон кольором. Тут фон кращий, в BR6, бо він білий. На білому краще видно
всі літери, надписи і так далі. І там червоний, ну, на білому фоні вже зразу червоний, синій, зелений, ось таке, як світлофор, дуже зручно. На цьому фон синій, а цифри білі, які зливаються з рамкою навколишньої, типу фон тут білий є. Це погано, ну, гірше читається, гірше видно і на сонці, і в темноті, і взагалі. Краще б зробили фон білий. Ну, вже це не зміниш. Але в цьому є дозиметрі і деякі переваги в дисплеї. По-перше, тут тільки два показники. Потужність в реальному часі раз в секунду обновляється, накопичення. Правда, спадає воно помаліше в десятки раз. А тут три показника вже є. Так само потужність дози, яка міняється при збільшенні раз в секунду, при зменшенні дуже погано міняється, там півгодини треба чекати, ну, в десятки разів помаліше. І доза тут, і нижня доза накопичена в мілізівертах. Великий показник, поки ви наберете, це довго дуже чекати. І тут ще є середній проміжний варіант, це плюс, в цьому такого немає. Це середній показник потужності випромінення бета і гамма за 7 хвилин останніх. От, пройде 7 хвилин і з'явиться число. Середня за 7 хвилин потужності, тобто того, що зверху. Це зручно, от, щоб ви знали за останні 7 хвилин, яка в середньому була плотність потока, щільність потоку гамма і бета. Це якби плюс. Так, далі. Графік. Тут червоним іде, тут зеленим. Зелений краще сприймається. Тут чорний фон, там, по-моєму, білий. Тобто на цьому все-таки краще графік сприймається. Тут кольори не дуже. Червоний не всім не подобається. Це кольор агресії, агресивності. Людина зразу, ну, як на світлофор дивишся, червоний – це небезпека. От. Я взагалі в шоці, що колись в СССР прапор в них був прям червоний з тою зіркою. Це ж взагалі жесть. Дуже неприємний колір. І чорний. Чорний з червоним. Прям як кров і чорна діра. Не знаю. Так. Тобто екран зробили темний, не світлий, погано читається, погано все видно. Тут темно-синє все, тут чорне, тут темно-червоний. Погано. Краще б все було на білому фоні і як світлофор. Зелене, жовте і червоне. І не темно-червоне, темно-зелене, а світло, насичене, салатовий колір, що так як на цьому. На цьому все-таки краще видно. І букви на цьому більші, цифри. Тут а більші, а тут малесенькі, бо їм треба було втиснути аж три графи, купу всього. Тобто тут менше літери, в кого проблеми з зором, беріть ось цей. Тут дрібне все. Але є середній, ось це усереднення за 7 хвилин потужності випромінення. Тут цього немає. Далі. Тут а графік від 0 до 60 чи до 50 мікрорентген, а тут від 0 до 100. В два рази більше, це краще. Звук такий самий тихий, як тут. Що тут однаково. Дуже тихо, це дуже фігово, це не лічиться, це проблема в китайцях. Вони просто пошкодували гроші, щоб зробити гучний звук, бо потрібно накачку звуку робити, міняти схему і так далі. Всюди клацання оце паршиве, тобто клацання, тікання ви чути не будете, тільки якщо вухо, в мене от 100% слух, прислонити вплотну до цього приладу, ідеальна тиша навколо. Інакше про клацання забудьте, його не чути. От слухайте, от зараз ідеально майже в мене тиша, от я підношу потужне джерело. Отак, єлі-єлі щось там чути, десь там. Ну, взагалі, жесть. Це тупіше схему по звуку я ніколи не бачив. Такий тихий, що він є, що його нема взагалі. Краще взагалі не робили, щоб не позоритись. Бо дійсно, ну, стидно таке зробити. Дуже стидно.
Далі, от на графіку, дивіться, як довго, я вже давно забрав джерело, а графік ще досі зашкалює. Дивіться, як довго він скидає покази. Тобто він реагує на потужне джерело швидко, миттєво, бачите, виріс графік. А падають покази дуже довго. Багато хвилин потрібно, а ні, не багато хвилин. От вже впав, вже нормально. Отже, середнє за останніх 7 хвилин потужність. Ну, давайте ще. Цей швидше скидає покази, я вам скажу. Ну, дивіться, я піднесу джерело. От у нас 800 тисяч. 1 мілірентген показує. 2 мілірентгена. І тепер чекаємо, поки він 35 хай буде. 35 секунд. І чекаємо, поки він скине покази. Дуже повільно скидає. Бачите, я вже давно забрав джерело, а він досі показує 2140 мікрорентген в годину. І повільно тако скидає. Тобто він не розуміє, що забрали джерело. Якщо вже джерело піднесли, то він вже зависає, ну не зависає, а він затримує і дуже повільно скидає покази. І постійно у вас буде от зашкал на графіку. От, все, скинув. 10, десь пів хвилини, ну десь 40 секунд до хвилини він скидає покази. Тобто ви забрали джерело і ще хвилину він буде думати, що воно піднесене і фонить. Тобто в нього швидкість реакції скидання хвилина, грубо кажучи. А швидкість реакції, якщо потужне джерело, ну то 1 секунда. Але щоб скинути покази, і він, йому хвилину треба дати почекати. Ось такий. В цьому так само, така сама фігня. Це проблема алгоритму, вони пожаліли гроші нормальну формулу підрахунку написати в прошивку. Це не лічиться, це вже проблема. Ну, бомж-варіант. Вони, в них було технічне завдання зробити бомж-варіант саме дешевий у світі і його зробити мільйон штук. Любою ціною, в ущерб всьому. І вони зробили реально в ущерб всьому. Звук саме тих у світі, його майже немає. Звуку немає, ну майже клацань. Скидає покази хвилину. На графіку 100, тільки 100 мікрорентген вже за шкал. Ну і так далі. Отворів на лічильник Гейгера немає. Так. Тут мікро-USB. І, напевно, он ще отвір, що світиться лампочка зарядки. Червона і синя, напевно, чи зелена, заряджена, чи ще йде зарядка. З цих сторін нічого немає. І все, тут два болтика. Отвір динаміка, хоча могли цей отвір не робити. Що з ним, що без нього звуку клацання майже немає. Але, до речі, переключимось в сигналізацію. Звук сигналки, вроді, гучний має бути. А ну... Сигналка є, вона гучніша десь в разів 10. Тож тиха, тихіша, ніж в інших дозиметрах, десь в раз 100. Але вона гучніша в 10 разів, ніж клацання в цьому дозиметрі. От, спрацювала сигналка, і бачите, я забрав вже давно джерело, а він ще хвилину буде зашкалювати. Через хвилину тільки до нього дійде, що вже джерела нема давно, і він це покаже нам. Хвилину йому треба, щоб вдуплитися, що вже перестало фонити. Ось так. І неважливо, яка потужність. Чи дуже сильно, чи не дуже. Все одно хвилину він ще думає, що там ще фонить, так як було колись хвилину назад. Так. Ну і оце, що я не можу відкрити відсік батарей, це проблема. Я боюсь натиснути пальцями на екран, бо він зразу трісне. Ну, приходиться ножем відкривати. Це фігово. Не продумали цю конструкцію. Але з другої сторони вона надійніша. Вона не така тоненька, вона товста. Слабо гнеться і довше прослужить. Ну, якщо її ламати не будете. А тут таке все хлипке. Ну, дуже гнеться, як гума. І, по суті, її легше зламати. Давайте... розберу дозиметр пізніше. От 4 болтика, розкрутимо, покажу все всередині. Давайте тести проведемо. Проведемо тести. Так як я і раніше говорив, всі китайські дозиметри, абсолютно всі існуючі на 2022 рік, вони повністю сліпі до
слабкого випромінення радіоактивного. Тобто вони сліпі до всіх предметів, які фонять не сильно, не дуже сильно, але дуже небезпечні для здоров'я. От, наприклад, калій-40 візьмемо. Він фонить. Візьмемо порівняння, зробимо. От у нас самий професійний дійсно детектор. От, відкриваю. От наша слюда. Слюдяний детектор СБТ-10А. Ось так виглядає. Бачите, прозора слюда. 2012 року випуску, 12 місяця. От я скрутив просто мідним дротом 10 анодів, 1 катод. Підключаємо до дозиметра Томскан старої версії, ще з чорно-білим дисплеєм, катод і будь-який анод. Підключаю, вони всі з'єднані. Так, природній фон. Він фіксує. Чуєте, які тут клацання гучні? Тут їх ідеально чути. Все супер. Візьмемо наш калій-40. Це добриво для акваріумних рослин, водорослей, підкормка. Якісний європейський концентрат калій-40. Природній фон так обнулимо. Природній фон ви бачите. Природній фон. Десь 14-15 мікроенергій в годину. Ніколи не піднімається до 20. Ніколи. В чистих місцях в Україні ніколи. Завжди максимум там 14-15-16. Підношу радіоактивний предмет. Тут чисте бета-випромінення. Трохи гами є на атомному рівні. Вложимо. Миттєво зразу спрацювала сигналізація. Включилась сирена і показує нам 33, 36, 35 мікрорентген, 37, майже 38 мікрорентгену в годину. Фонить на 39, будь ласка, 40 мікрорентген в годину, 42, 44, 46, будь ласка, 46 мікрорентген в годину. Фонить. Миттєва реакція, перевищення природнього фону в 4 рази. Небезпека, миттєва реакція, професійний дозиметр спрацював, він бачить навіть саму слабку радіацію, яка небезпечна для здоров'я. Причому всю, альфа, бета, гамма, одночасно, всі три види випромінення. Забираю джерело і покази падають. Причому падають швидше. Можна виставити в меню, щоб ще швидше падали покази. І він сам замовкне, як буде менше 20 мікрорентген. Можна виставити на 30 мікрорентген, як бажаєте. Знов підношу. Миттєва реакція. За пів секунди він зразу спрацював. Все, у вас більше 30 мікрорентген. Перевищення, небезпечний радіоактивний предмет. Ось така миттєва реакція. Так, тепер подивимося, як китайське реагує на цей наш радіоактивний предмет. Дозиметр замовк. Можна принудительно його виключати швидше. Наприклад, піднесла радіоактивний предмет. Сирена зараз спрацює. Забираю і можна кнопку натиснути і
вимкнути. Все. Тепер давайте. Так, я від'єднаю вам. Тепер китайський. Детектор знаходиться ось тут. Ось тут. Ось тут. Тобто з будь-якої з цих сторін ми рівно по центру самої плоскої сторони піднесемо ось так і попробуємо щось вимірити. Ставить в кучку ось так я зберу. От. Подивимось, чи він зможе знайти цей предмет радіоактивний, оприділити. Зразу скажу, що от починає трошки щось підніматися, але, звичайно, він його не знайде, нічого не покаже. Я ще не знаю, де саме тут лічильник Гейгера, він може бути ось тут зверху, може бути ось тут знизу. Тут китайці навіть позначку не зробили, де геометричний центр лічильника. Ну, в теорії він мав би бути ось тут, взагалі, посередині корпуса. Давайте ось так зробимо. Так, так не реагує, немає ніякої реакції. Знизу давайте ось так поставимо на джерело. Може він знизу. Теж не реагує, нема реакції. Значить, збоку можливо. Ставимо рівно збоку, ось так. По всій площині, от як бачите, корпусу повністю захоплює все ребро. І рівно по центру, щоб максимальна чутливість була. Ну от, ну пластик гасить, саме скло детектора також гасить випромінення, тому та навіть якщо забрати пластик, ось тут є решітка, і він через решітку цю все одно сліпий і нічого не фіксує. Тим більше тут рівень сигналізації неможливо виставити. Міжнародна санітарна норма безпечна для здоров'я фон це до 30 мікрорентген по гамі. Бета взагалі 0 має бути. А тут він починає сигналізувати тільки коли більше 50 мікрорентген. Все, що менше 50, він постійно буде мовчати і типу буде норма. Ви тільки можете побачити на цифри які. Зараз взагалі показує 13, тобто навіть не піднімається ні до 20, ні до 30, я вже мовчу до 50. Він повністю сліпий до радіоактивних предметів слабких, які є в побуті. Це 99 у всіх радіоактивних предметів, небезпечних для здоров'я, він до них сліпий, бо всі вони фонять по беті, і причому не дуже так сильно. Ось так. Тобто всі дозиметри сліпі до слабких радіоактивних предметів. От, показали, доказали. Тепер розбираємо. Будемо розбирати, подивимося, де той вже лічильник Гейгера знаходиться. І попробуємо вплотну приложити до нього цей калій 40, щоб він хоч щось побачив. Ну, давайте розкручуємо. А, у нас так не вийде, бо щоб його розкрутити, потрібно вийняти батарейки. Ну, якщо вийде в розібраному виді вставити батарейки, то я це зроблю для вас. І протестуємо його в розібраному вигляді. Якщо не вийде, то звиняйте. Ну, розбираємо. Закрутили міцно до кінця.
контактора. От відкрутив. Зможемо його вімкнути. Так, як бачите, тут вже в чорну термосадку не закритий лічильник Гейгера, а тут закритий всередині. Тобто цей реагував на ультрафіолет, на видиме світло від сонця, а цей не реагує, тому що тут немає решіток і корпус закритий. Дросель, дивіться, який великий зробили, прожорливий, величезний поставили. Так, видно, інших не було, бо ці вже дешевші. Ну, давайте всередині покажу вам його детально в макро. Прошу, дивіться. От вам зближу. Ось так виглядає він всередині. Ну, звичайно, стандартна китайська плата. Друкують плати вони якісно. Це всі знають. Ось так виглядає. Екран можна відстібнути зі шлейфу. Але їх немає в продажу, щоб замінити, якщо ви розіб'єте чи, і так далі. Тому це одноразовий прилад. Дросель дивно поставили такий величезний. На інших відеоглядах менші стояли СМД. Так, лічильник Гейгера ось такий. Також 2022 року випуску, вон написано. От можна прочитати Жей. Що там? J321 Beta Gamma XRHH 2022 рік, 8 місяць. От. Ось так. Все видно, що написано. 8 місяць 2022 року. Тобто в серпні 2022 року випуску, в кінці літа. Це самі нові прилади, от тільки він мені приїхав. Ось процесор, який знаходиться. От вам в макрозйомці назва його, кому цікаво, можете погуглити. І всю плату покажу вам в макро. Динамік ніби є великий, а звуку взагалі з нього не чути. Абсолютно. Ну, ось так він і виглядає всередині. От, показав. О, дивіться. А, LED – це світлодіод для зарядки. Світлодіода, який на кожен гамаквант влетівший, немає. Тільки є світлодіод для зарядки. Ось такий трансформатор чи дросель. Вон ще один. От, помножувач напруги. Ось такі конденсатори діодів. От лічильник Гейгера. Він, до речі, запаяний каплею олова, дістати його не можна. Це добре, щоб він не вилетів. Вже запаюють, бо видно, по дорозі дуже була вібрація, вилітали, билися. Вони і так б'ються від вібрації, дохнуть, але тут хоча б оловом запаяли. І корпус закритий, щоб не було реакції на світло, бо ці лічильники настільки погані, що вони реагують на сонячне світло навіть. Це жесть. Давайте це зараз перевіримо, чи мій буде реагувати, чи ні. Я от в розібраному вигляді ставлю батарейки, протестуємо. Вмикаємо. Переходимо на Гейгер. У мене є ультрафіолетовий фонарик, зараз посвічу. Дуже потужний, конвой називається. От він. Так, спочатку на сонце чи реагує. От сонце є. О, все. Обірвався провід від батарейки. Погано припаяний був.
Два рази його рухнув і все. Він відірвався. Тобто пайка дуже погано. Мінус знизу ось тут, плюс зверху. Треба припаювати. Поставлю на паузу, піду припаяю. Дуже погано припаяно, фігово. Як бачите, він міг сам всередині навіть обірватися. І потім навіть щось могло закоротитись. Отака фігня. Неякісна навіть пайка в них. Точніше, пайка тут може і якісна, а проводки неякісні. Вони взяли самі дешеві в світі проводки, які тонше людської волосини, там тої міді навіть нема, напевно. Можливо, стальний взагалі. Дуже паршивий. Гіршого проводка ніколи не бачив. Ну, йду зачищати, от, лудити і паяти. Так, ну от, я припаяв, залудив, обрізав. Знову вставляю батарейки, перевіряємо, чи реагує на світло. Мій лічильник і на ультрафіолет. Так, вмикаємо. Потрібно затиснути трошки, потримати кнопкою, так просто не вимкнеться. І чекати, поки текст дійде донизу. От. Так, ну дивимось. Ну, от сонце світить, ніби нічого. Не реагує. Свічу ультрафіолетом. Потужно. Не реагує. То могли отвори її робити. Так, реакції нема. От потужно свічу. Реакції на ультрафіолет немає, тому це чи... Ну, вони на всякий випадок зробили. Так, а чого це піднімається, поки не зрозумів. А, ні, все нормально, не піднімається. Тобто вони... А можливо, на сонце реагує. Ультрафіолету взагалі не реагує, бо я свічу дуже потужним ультрафіолетом. Так, тепер перевіримо, як без корпусу вплотну калій 40 от до скляної колби. От таку притулю. І ми перевіримо, як він буде реагувати вплотну до скляного детектора калій 40, прям вплотну. От тепер він його трохи бачить. Трошечки, але вже бачить, вже показав 19 мікрорентген годин, вже 20. Тобто пластик дуже сильно затримує бета-випромінення, бачите? Ну, він бреше, він показує реально в 3 рази, ну, в 2,5 рази менше, ніж реально. В 2 рази сліпіший, ніж СБТ-10А, конкретно до цього предмету радіоактивного. Бо реально тут 50 мікрорентген, а він показує тільки 20. Але він вже бачить, перевищення фону в 2 рази є. Але тільки вплотну до колби. Це дуже небезпечно, ви можете, ну, там, доторкнутися, закоротити щось або розбити взагалі цю скляну колбу. Тому так ніхто міряти не буде. А в корпусі пластик затримує і відстань від детектора до зовнішнього корпусу дозиметра велика. Це заважає. От, фіксує 26-27 навіть мікрорентген показав. Тобто бачить бета-випромінення слабке, але тільки вплотну до цієї трубки. І бачить тільки половину. Реально показує в 2 рази більше, а він показує в 2 рази менше, ніж вони там насправді, ну, можливо зафіксувати, наприклад, з людяними детектора, такими як СБТ-10А. Показує в 2 рази менше, ніж є, ніж можливо зафіксувати, але і через, ну, коли зібраний, не бачить взагалі, сліпий. Розібраний ми протестували, бачить, але вплотну до колби. Кнути. Що далі робимо? Далі
Продовжуємо розборку, подивимось на антенну. Електромагнітний детектор, який фіксує електричні поля, магнітні поля і разом їх потужність. Від'єднуємо батарейки, щоб нічого не закоротити, і відкручуємо плату. От. Вона кріпиться ніби на 4 болтика. І, до речі, відкрутити її неможливо, поки ви не відпаяєте лічильник Гейгера. Не знаю, чи спеціально це зробили, чи не спеціально, але це дуже паршиво. Бо цей болтик прямо під трубкою скляної лічильника Гейгера. Залізти в нього неможливо. І це дійсно ідіоти. Мушу йти відпаювати лічильник Гейгера тільки раді того, щоб плату відкрутити. По-іншому ніяк. Повністю під лічильником Гейгера цей болтик. Якщо спробую так, то трісне трубка Гейгера лічильник. А ні, можна відігнути. От дивіться, якщо ось ці штуки відігну, батарейки я дістав. Можна спробувати ось так відігнути трошки в сторону. Можливо, я пролізу. От, проліз. Дуже обережно потрібно, можна дуже легко тріснути цей лічильник. Скляний. Дуже ненадійна ця вся фігня. Одноразово китайська. Так, все відкрутив. Тепер можемо дістати плату. Ага, дисплей на шлейфі. О, до речі, класні кнопки, металеві. Супер. Якісні. Металеві повністю якісні кнопки. Так. Не зрозумів, а де в нас антена? Я то думав, вона з цієї сторони у нас тут. А, от вона, да, видно її. Так. Ось так виглядає з цієї сторони плата. Покажу вам. От, прошу. Кнопки ось такі довгі. Висотою ці кнопки 6 мм. 5. От. Дуже якісні, металеві. Не пожлобились тут на кнопки, а інші, напевно, і не влазили. Дивіться, як дорожку пустили ось так. Це, напевно, антенна. Дорожка відіграє роль антени, тому що вона закінчиться і йде нікуди. Абсолютно в нікуди йде. Ось так виглядає. І з іншої сторони. Так, так само є прокладка між дисплеєм і платою. З якісного, до речі, матеріалу, плотного, приклеєно до дисплею. Її не можна віддирати, бо вирвете з дисплеєм і буде йому хана. А наша антена під оцим дроселем. От, його можна відігнути. Він прямо над нею. Він також, до речі, випромінює електромагнітне випромінення. Але це, напевно, врахували і обнулили його. Ось ця антена. Закручена як кравлик. От вона. І зверху величезний такий дросель над нею. Так, а з іншої сторони ще є ось така дорожка. Я думаю, вона відіграє роль в детектуванні. Вона закінчується ось тут і йде далі нікуди. Тобто це така антена також.
І ось тут контакт, куди воно йде, давайте подивимось. Воно йде до ось цієї маленької мікросхеми, яка під лічильником Гегера. До ось цієї. Ну, така цікава конструкція, як бачите. Ну, все вам показав, в принципі, абсолютно все. Повна розборка, все ви бачили. 2022 року випуск ось такі. Китайці роблять. Детектори. Мені він чисто потрібен як детектор електромагнітного випромінення, електричного поля, магнітного поля. Раді цього я його собі придбав. Як дозиметр, мені він безкоштовно навіть не потрібен. Лайно лайном. Ну, гірше в світі просто немає. Гірше тільки якісь совкові СССР, які взагалі фіксують тільки чисту гаму, більше нічого. От. Ну, наприклад, там Bella, Юпітер, Мастер 1, ну, в заводському варіанті, не перероблені, вони тільки гаму бачать, більше нічого взагалі. Так, ну все, буду збирати назад, обережно. Все показав, висновок який? Якщо раді детектора електромагнітних випромінень, то можна брати. За такі гроші кращого варіанту немає. Але якщо берете в Китаї, то зразу беріть 3 штуки, мінімум 3. Бо 2 штуки, скоріш всього, ну, не пощастить вам прийде. 3 штуки або і краще 5. Тоді прийде один точно нормальний, плюс вони дохнуть, в будь-який момент здохнуть. Це ж Китай самий дешевий в світі. Це навіть не дорогий Китай, це дешманський Китай. І здохне в будь-яку секунду, гарантії на нього Китай ніякої не дає і ніколи не дасть, бо це одноразові прилади, які в будь-яку секунду умре. Тому краще мати 5 штук запасних і міняти їх так, як рукавички одноразові. Тим більше, якщо впаде, також здохне. Це ж скляна оця колба, зразу трісне, екран зразу трісне. І ви ніде не заміните, бо ціна цієї колби, ціна екрану така, як всього цього дозиметра в Китаї. Виробника. Ну, отак. Тому, як детектор електромагнітного випромінення, супер. Мені сподобалось. За такі гроші супер, топ. Нічого кращого нема. Є дорожчі детектори електромагнітного випромінення, вони кращі, але ціна там сотні або й тисячі разів вища. Від сотні до тисячі разів вище. Мені настільки велика точність і потужність не потрібна детектора, мені цього достатньо для звичайних побутових потреб. От. А як дозиметр, ну то є сенс купляти. Він нормальний тільки для тих людей, в кого немає $200 на нормальний дозиметр. Якщо є $200, то купіть краще інший. Краще інший. Навіть есерівські совкові старі є кращі деякі, ефективніші, надійніші і так далі, ніж цей. Ну все. Все показав, розібрав, розказав, тест провів. Так. Ну, можливо, ще давайте протестуємо на потужному джерелі випромінення. Візьмемо інший, який зібраний зараз привод. Вставляємо батарейки, візьмемо, потестуємо ДП5. Покажу, як користуватись, до речі.
Я ж цього не показав. І ще в кінці вже годину знімаю. Я обіцяв кожну сторінку інструкції показати. Я це зроблю. Раз обіцяв. Чекаємо, поки пройдуть оці всі текст. Прочитали. От зразу показую, що натискати, як управляти. Давайте беремо радіацію. Гейгер. От зліво. L. От він міряє. Щелчки автоматично включаються. Ну, послухаємо їх, які вони тихі. Дуже тихі. І сигналізація не працює в режимі класу. Тільки щелчки. От на графіку зашкалило, бо дуже потужне джерело. І не скидає, поки я забрав, він думає, що джерело ще поруч і фонить. Перемикаємо звук, сигналка. І ще можна вимкнути. Або вимкнути, або сигналка. Але сигналка спрацьовує. От можна ось цією середньою кнопкою обнулити графік, але вона не обнуляє верхні цифри і не вимикає сигналку, вона тільки графік обнуляє і більше нічого. Треба чекати хвилину, поки він замовкне, як би ви не хотіли, тому що фон навіть прийшов в норму, але він дійде до нього приблизно через хвилину, до цього дозиметра, по-іншому ніяк. Давайте перевіримо, при скількох мікрорентгенах спрацьовує сигналка. От я потрошки підношу джерело. Так, при 20 не спрацьовує мікрорентген. При 30 не спрацьовує, хоча це міжнародна санітарна норма 30. І це вже дуже небезпечно для здоров'я, якщо ви щось вдихнете чи з'їсте. От, при 50 спрацьовує так само, як і на всіх дозиметрах китайських, як і на цьому, і на інших. Тільки при 50 мікрорентген. І вимикається вона автоматично, коли фон зменшиться і буде менше 50 мікрорентген, вона мала би сама вимкнути. Зараз перевіримо це. Ну, да, вимикається сама, коли вже зменшує 50 мікрорентген. Далі, ось ця кнопка вимикає дисплей під свідку, економить заряд і вигорання дисплею. Ця кнопка он нічого не робить в цьому режимі взагалі. Все, більше у вас ніяких функцій немає. Ви не можете задати поріг спрацювання. Він постійно буде, от, постійно буде у вас 50 мікрорентген. Тут доза накопичена, тут доза за 7 хвилин середня. Не доза, точніше, а потужність потоку випромінення. Так. Ну і все, вимкнути дозиметр. Ну, давайте піднесу от, від ДП5. От, спрацьовує. Що можна звук взагалі вимкнути, тоді ні сигналізація, ні клацань, тільки цифри міняються. Ну, ось так. Графік тільки від 0 до 100 мікрорентген. Якщо вище 100, постійно залитий графік, зашкалювати буде. Так, ну, вимикаємо. Вмикаємо знов. Так. Чекаємо, поки донизу опуститься. Швидше не можна вимкнутися. І праву кнопку натискаю. От електромагнітне. Вимірюємо. І ось такі у нас покази. Мікроват на сантиметр квадратний, вольт на метр і мікротесла. Так, пауза, щоб запам'ятати покази, чи сфотографувати, чи записати. І знизу ще пише нормальний чи ненормальний. От. Працює добре, я тестував вже. Це так само вимикає дисплей. Ця кнопка... Звук вимкнутий, звук вимкнутий. Більше вона нічого не робить. Ця кнопка на паузу ставить і стартує, запускає знову. От давайте покажу, як реагує, протестуємо. Я протестував. Ну, в ідеалі всі ці показники мають бути в нормі. Ну, по нулям. Це ідеально тоді. Але... Вже настільки випромінювачів навколо, і телевізори, лампочки світлодіодні, вайфай-роутери, мікрохвильовки, радіостанції, телефони, все, що завгодно. Так, ну давайте протестую, покажу, як він реагує
Добре реагує, дійсно, чутливий, хороший. Ну, для таких грошей це саме чутливе, які є. Всі, що краще, більш чутливі, то вони коштують в сотні, а то й тисячі раз дорожче. Тому детектор електромагнітного випромінювання я одобрюю. Мені сподобався. За ці гроші він дійсно того вартує. Ну, тестуємо. У мене є потужний дуже випромінювач, ось такий шар, куля плазмова. Ну, давайте, от я поставлю ось тут, щоб ви все бачили, і вімкнемо її. Так, вам видно все. Є і маленька, ну, давайте біля великої, так, щоб вам добре було видно, ось так. Ні, давайте маленьку вімкну, вон так краще, щоб було видно. От, і поставимо поруч. Вмикаю, дивіться покази. Мікротесла по нулям, мене це дуже радує. Вольт на метр електричне поле, 26 сотих всього. І мікроватт на сантиметр квадратний, 5 десятих. Ну, я вимкну переноску повністю, тут поруч переноска. Нічого не змінилось, це значить проводка в стінах. Таке випромінення дає сюди. Вмикаю поруч маленький плазмовий шар від 5 вольт від повербанка, він працює. І от, будь ласка, дивіться покази. Зразу мікротесла з'явилося 10, і скільки там сотих от пригає. Зразу на графіку бачимо, пішов вверх зашкал. Вольт на метр взагалі зашкал повний. Ну, не повний, а бачите, 200, більше ніж майже 300 вольт на метр. А потужність електромагнітного верху магнітного, точніше, так і було, 0,5. Магнітне поле не з'явилось. От. Знизу електромагнітне з'явилось. От. Вмикаю ще раз, вимикаю. Бачите, графік повністю зашкалює. Розмірність графіку ось тут написано. Нижнього мікротесла 2,5, тобто висота графіка. Більше ніж 2,5 буде повністю залитий графік, постійно зашкал. Вольт на метр електричне, так, поле від 0 до 50 вольт на метр графік тільки показує, і верхнє від 0 до 50. Я так зрозумів, верхнє це, так, давайте, вмикаю ще раз. Ну, от, бачите. Така реакція. Зашкал на нижніх двох показниках. Вимикаю, замовку. Реакція, причому миттєво, спадає графік миттєво. Бачите, він спав миттєво. Давайте ще раз. Вмикаю. І миттєво виріс графік зашкалу. Вимикаю. Вимкнув, миттєво замовк, і звук спрацьовує, ідеально працює. Ще би в них дозиметр так працював, ціни б йому не було. Але дозиметр повне лайно в них. А от детектор електромагнітного поля суперовий. Дивіться, яка швидка реакція. Вимкнув, вмкнув все. Тепер великий вмикаю. Давайте біля великого поставимо. Подивимося, що нам покаже великий шар. Цей десь шириною 7 см діаметром, маленький. От. А великий сантиметрів 20, може навіть 25 діаметрів. Вмикаю його. Він вже від 220 вольт тільки працює, а цей від 5 вольт. Вмикаємо, дивимось на покази. От, у нас мікротесла по нулям. 26 сотих вольт на метр і пів половину мікроватт на сантиметр квадратний. Вмикаю і дивіться, що в нас робиться. Вольт на метр характеристика зашкалила, і ми тепер знаємо, який зашкал приділи
вимірювання цього приладу. 971 вольт на метр. Це за шкал. От, вимкнув. Покази скидає. Немиттєво скинув. При зашкалі повному скидає десь 6 секунд 5-10. Бачите самі. Вмикаю. Реакція 1 секунда. Реально, зразу йде в зашкал. Вимикаю. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 4 секунди скидає покази від зашкалу максимального. Ну от, ми знаємо тепер реальний який зашкал. 971 вольт на метр. Більше він не міряє. От, бачите. Я перевіряв, тут реально більша характеристика вольт на метр тут, тому що я відходжу на метр і так само за... Ну, починає спадати покази тільки за метр вже від цього шару. Він випромінює аж на 1.5 метра в радіусі. Тому він реально набагато більше випромінює, але цей прилад показати цього не може. 971 і зашкал. Тому дуже небезпечний цей шар, якщо він у вас біля голови і постійно вімкнутий. Він, щоб ви знали, випромінює на як мінімум на 1.5 метра в радіусі на всі сторони. І наскільки саме, от, будь ласка, дивіться. Випромінює він на 1000 вольт на метр. Ось так. І на 46 мікротесла, як мінімум. Ось так. Ну, от вам. Давайте покажу вам, що дійсно, як далеко випромінює. Зараз. Ну, вмикаю. Візьмемо його. От, дивіться, я відходжу. От наш шар. Щоб ви бачили реакцію, дивіться, вимикаю. 4 секунди і замовк. 4 секунди скидає покази при дуже великих потужностях. При малих потужностях швидкість скидання менша. Давайте перевіримо. От. Вімкнув, реакція за 1 секунду, в будь-якому випадку, вимикаю і миттєво замовк. От, вімкнув і вимкнув, миттєво замовк. А коли щось дуже потужне, то я вимкнув, реакція теж швидка, але вимикаю і так 1, 2, 3, 4. Замовкає тільки через 4 секунди при великих потужностях. От китайці... Свині. От прислали мені з такою чорною полоскою дозиметр. Таке буває. Так. Тестуємо. Тестуємо на якій відстані. Давайте. От я відійшов десь на метр. Давайте вплотну. І будемо відходити разом з вами. От вплотну. Вплотну у нас 44-50. 53 мікротесла максимум, 54 навіть. І зашкал вольт на метр, 971. Це магнітне поле вверху, мікроватт на сантиметр квадратний, воно по нулям, нічого не змінюється. Відходжу потрошки, мікротесла падає. Підношу ближче, мікротесла збільшується. Отже, 46, відходжу на 5 сантиметрів. Падає в мікротеслах, зразу падає, а вольт на метр нічого не падає. Ще відходжу на 10 см, 15. Мікротесла стабільно падає з відстанню. Ще відходжу, вже десь 25 см відійшов. 40 см, ну пів метра вже десь відійшов. Мікротесла трохи падає. Ще відходжу, вже десь на... Майже на метр відійшов. Мікротесла от впала до 10. І вольт на метр також починає падати. Підходжу ближче, вже десь сантиметрів 70. І вже зашкал по вольт на метр. Відходжу ось так. Ось в цій точці вольт на метр починає падати. Менше, ніж 971 вольт на метр. Відходжу ще на 5 сантиметрів. Ще падає. Ще на 5. Відійшов, ще падає, ще на 5 см відійшов,
Ще падає. Ще на 5 см відійшов. Ще впало. Ще на 5 см відійшов. Ще відійшов на 5 см. І ще от є сигналізація. Ще відійшов. Я зараз вже знаходжусь. Ну от, дійсно, я далеко відійшов. Я знаходжусь вже за 1,5 метра. Може, навіть до 2 метрів. Ну, десь 1,5-2 метри я вже від шару. От, бачите самі, як далеко відійшов. І от покази ось тут ось такі. Також підвищені, але... сигналізація вимкнулась. І графіки трошки впали. Тобто за шкалу графіку немає. Графіки впали і сигналізація не спрацьовує. Тобто сигналізація, напевно, вмикається. Давайте її зараз перевіримо. При яких показах вона вмикається. Відходжу ще. От точно на 2 метри вже відійшов. Відходжу ще. Вже на 2... Ну, майже трохи більше 2 метрів. От. От тепер показники майже фонові. От. Реально відійшов десь на метра 2,5-3. Підходжу. Потрошки підходжу. Дивимося, чи коли почне змінювати. От. Все, підійшов. От за 2 метра вже вольт на метр змінюється. З 26 сотих, які тут всюди в мене, вже підвищується до зразу миттєво до 10, бачите, до 6, і мікротесла з'являється. Тобто на 1,5-2 метра вже реєструється електромагнітне випромінення, точніше електричне. Так, мікротесла зразу з'являється. А тепер давайте дізнаємось, при яких рівнях включається сигналізація. Підходжу ще ближче. От, вже вимкнулась. На що вона вимкнулась? Вона вимкнулась... Ага. Вмикається сигналізація, коли графік заливається повністю. Підходить до ось цих порогів, йде в зашкал на графіку, тоді тільки вмикається сигналізація. От, трошки відходжу, бачите, от графік починає падати вже нижче, і вже сигналізація вимикається. От підходжу, як тільки заливається графік, все от сині фарби, от пішов, заливається, зразу вимикається сигналізація. Відходжу, графік впав ось тут, і сигналізації немає. Тобто пороги виставлені ось тут, написані. Поріг – це і є приділ графіка. От, підходимо ближче. Взнали ми, які пороги, взнали за шкал, скільки середнього показника вольт на метр. От вам. Будь ласка. І зараз вимкну шар при вас і побачите, як він замовк. Оп. Чекаємо 4 секунди і він вимкнеться. Все. Замовк. Ось такі в нас пироги. Давайте ще раз. Будь ласка. Цей маленький шар, навіть якщо ми вплотну його, доторкну до корпусу, от показує зашкал в вольтметрах. Бачите? І 29 мікротесл. Якщо ви ставите з боку, то менше. Вимикаю. І замовк. Вмикаю на відстані. Вмикаю. Замовкаю. Отак. Коли дуже велика потужність, то 4 секунди він скидає показника. Коли потужність середня і низька, то 1 секунда скидає показник. Ну, все протестував, все вам показав.
А, на паузу покажу, як ставиться. Так, вмикаємо. Середньою кнопкою, хоп. Ми фіксуємо показники. Знов натискаємо, обнуляємо і знов починаємо міряти. Зафіксували показники. Вимикаю, так. От, вимкнув. А показники збереглися. І я можу їх сфотографувати, або відео зняти, або записати десь. Це зручно. Це середня кнопка. Все. А ось такий фон от у мене в будинку. 0 мікротесла. Це чудовий результат. По нулям все. 26 сотих вольт на метр. Ну, це проводка в стінах. І електромагнітне, так, також 513 тисячних мікроватт на сантиметр квадратний. Це також від, напевно, від проводки в стінах і заземлення і так далі. Ну все. Все тепер ви бачили, знаєте. Всім до нових зустрічей. А, ні-ні-ні-ні-ні, не спішіть. Я вам обіцяв кожну сторінку показати. Інструкції зараз покажу. Ну, приступаємо. От інструкція, сфокусуємо в 4К, 30 кадрів, все покажу. Так. Ага, тут багато мов, я думав тільки три. Англійська, французька. Так, італійська, іспанська, російська, китайська, японська чи корейська, не знаю. Дивимось. Ну, тут навіть є всі хвилі, які існують, показали. Так. Так. Шукаємо зразу. Початок російської, покажу вам. От. От початок. Кому цікаво, можете на паузу поставити, або скріншоти поробити, і ви все зможете прочитати. Кожну сторіночку. От, прошу. А от і характеристики, до речі. Так, а що у нас в характеристиках? Ось це неправда. От, дивіться, плотність мощності. Це неправильно написали. Мікроватт на сантиметр квадратний. Плотність мощності. Це мали вони на увазі плотність мощності потока всього електромагнітного випромінення. І електричного, напруги поля, і магнітного, і всього разом. Але по факту воно не реагує на плазмову кулю. Значить, це тільки верхнє магнітне випроміння, магнітне поле від катушок, наприклад, від магнітів фіксується. Можна це перевірити, якийсь магніт піднести. Я пізніше перевірю. Далі. Напряженість електричного поля. Це правильно написали, але неправильно цифри написали. Написали від 0 до 999,99, але по факту ми бачили, що у нас зашкал вже прийшов на 971 вольт на метр. Тобто збрехали. Причому я на різних тестував. У мене їх я замовив декілька, бо ж браковані приходять. І всіх 971 зашкал. Далі. Мікротесла. Напряженість магнітного поля. Тут зашкал я ще не робив.
написано, що максимум 99, ну, коротше, 100 мікротесла за шкал. Ну, ми максимум піднімали до скількох там, 46. Точність, тут написано діапазон в частотах. От, будь ласка, покажу вам поближче. Прошу. Так. Наступні характеристики, от вони, покажу вам поближче, все як обіцяв, кожну сторінку. Ну і все. І наступна мова пішла. Все. Все показав, все ви бачили. Дві в основному таблиці тут. Ну і от які взагалі бувають випромінювання. Ще раз вам покажу. Ну все. Всім до нових зустрічей. Все показав, тепер ви все знаєте. Кому потрібен цей дозиметр або інші дозиметри, звертайтесь. От, в моїй колекції є близько 400 різних моделей. Контакти зі мною є в описі під цим відео, посилання і там месенджери і так далі. Пишіть, телефонуйте, задавайте будь-яке питання, я вам чесно відповім про будь-яку модель дозиметра. І плюс на YouTube-каналі Радіофобія в YouTube є відео про кожен з моїх 400 різних дозиметричних приладів. І розборка, і тести, і огляд, і будь-що. Все, всім до нових зустрічей.